Ну і місяць затулив сонце. У ці хвилини на землі триває повне сонячне затемнення. Першими явище побачили в африканському Нуакшоті. А найкраще його видно в Рейк'явіку, це столиця Ісландії. Там супутник затулив світило майже повністю, на 97%. Крім Північної Європи та Африки, спостерігають за явищем в Атлантиці, Арктиці і частині Росії. Медики ж нагадують, що не варто дивитися на небо крізь сонцезахисні окуляри. Використовувати потрібно закопчене скло або спеціальні фільтри. Частково видно затемнення і в Україні. Від Львова і до Донецька. У Києві годину тому був пік. Місяць затулив сонце на 52%. Нинішнє затемнення найбільше із серпня 99-го року.